Хмельниччина вкрита снігом, і це після того, як понад місяць на дворі панувала весняна погода. Такі синоптичні катаклізми неабияк впливають і на самопочуття. Тож, аби попередити у майбутньому симптоми метеозалежності, слухайте поради фахівця. Потрібно більше відпочивати, в першу чергу. Ті люди, які мають хронічні захворювання, вони мають контролювати. Тобто це постійний контроль тиску. Коли є мігренозні болі, вони мають постійно приймати препарати до загострення стану. Якщо це бронхіальний астма, це теж контроль саме ліками. І більше відпочивати, і приймати обов'язково вітамін D, і вживати корисну, правильну їжу, яка буде насичена вітамінами, мінералами, і вона буде компенсувати нестачу того, що люди не отримують.